Президент України встановив вручити бойовий прапор 145-му окремому ремонтно-відбойному полку як символ честі, доблесті та слави, як заклик кожного військовослужбовця Збройних сил України віддано служити українському народові. Після представлення прапор освячують. Далі прапороносці несуть стяг до строю. З 2014 року і до сьогодні полк відновив 19 600 одиниць озброєння і техніки. Майже 25 тисяч військові евакуювали з зони антитерористичної операції «Операції об'єднаних сил». За ці досягнення військову частину нагородили бойовим прапором, каже командир Олександр Помазан. Ми входимо до бойового чисельного складу, ми поряд з бойовими військовими частинами виконуємо завдання, але вони на передньому краї, а ми забезпечуємо виконання цих завдань. В командуванні сил логістики ми перша частина, яка отримала бойовий прапор, це для нас велика честь, довіра і справді символ мужності і стійкості. Окрім представлення прапора, сьогодні у військовій частині ще один привід для святкування. 14 років сьогодні виповнюється нашій військовій частині. За своє існування полк розвивався. Раніше він був до 2014 року один такий на всі Збройні сили України. Наприкінці заходу члени Миколаївського осередку Національної скаутської організації «Пласт» передали військовим Віфлеємський вогонь. За традицією, бойовий стяг винесли зі строю. На території частини для прапора виділили окреме приміщення. Відповідно до військового статуту, знамено цілодобово охоронятимуть. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.